Сьогодні ж провели годину запитань до уряду. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук звітував, чому державна казна отримала в січні менше грошей. Каже, міцна гривня та тепла зима – ось головні причини недовиконання держбюджету на чверть у січні. Перш за все, це спричинено тим, що бюджет у нас зібраний на курсі 27 відповідно до макропрогнозу, який був підготовлений в жовтні. Зараз середній курс в січні у нас був 24,1. Це головна причина, чому цифри різняться. Це якби об'єктивна абсолютно обставина. Друге, у нас тепла зима. Це означає, що енергетика працює менше, спалюється менше енергоносіїв, імпортується, експортується менше газу. Це означає, що зменшується надходження від там цієї величини. Таких факторів є там 4-5 ще. Кожен з них об'єктивний. Відповів прем'єр і на запитання, де його заява про відставку. Заява була написана на ім'я керівника Верховної Ради, тому юридично вона абсолютно відповідає закону. Була вона передана президенту, тому що це був політичний крок для того, щоб продемонструвати, що між нами немає ніяких непорозумінь і довіри. І вам не вдасться розхитати довіру і роботу всередині нашої команди, як би ви це не намагалися зробити своїми брудними маніпуляціями. Пане Максиме, от істерика, видно такий історичний оцей пафос, при тому всьому на чверть не виконаний бюджет за січень місяць. Ну, пафос тому, що він радіє, що залишився на своїй посаді, все ж таки. І це його перший виступ після того, як президент Зеленський, незважаючи на те, що він назвав його не дуже освіченою в економіці людиною. Він його назвав примітивом, який не розбирається в економіці. А себе, до речі, назвав повним профаном в економіці. Самокритично. Самокритично. В принципі, нічого нового, чесно кажучи, ми не дізналися. Тобто, це пояснення його пафосу. З іншого боку, я тут погоджуюсь. Дуже величезна кількість запитань щодо наповнення бюджету, і я підкреслюю, це 25% чверть. За місяць, чверть. І ця тенденція, на превеликий жаль, вона буде лише збільшуватись. Чому? Тому що, як ви знаєте, у нас промисловість падає, об'єми вже там минулий рік, і у грудні була якраз рекорд там 7%. А наша економіка досі є експортно орієнтованою, тобто і тут про що він казав, курс національної валюти, тому що, звичайно, вони недоотримують кошти від експорту і, звичайно, недонаповнюють бюджет, сплачуючи податки. Проте паралельно, і чому у нас курс саме там 24, зараз 25, доходив навіть до 23, про що вже казали всі економічні експерти, що дуже згубно для української економіки, промисловості насамперед. Тому що це маніпуляції, піраміда, так звана ОВГЗ, займів, яка, не дай Боже, зараз ось ситуація з коронавірусом, да, у Китаї. І там вже значні там падіння на фондовій біржі, а залежність світової економіки від Китаю, це є двигун, локомотив економіки, який включить реально наш друкарський станок в типографії Держзнаків. І тому, пригадайте 2008 рік, коли там за півроку до початку кризи там всі там було 5,5, всі вже звикли, а потім до 4,5. А потім бабах і 8, а що до 18. І, звичайно, це нівелює. Якщо це всі ці ризики складуться, буде великий крах економіці України. І те, що ми маємо зараз, буде ще згадуватись як дуже гарна ситуація. Дякую, пане Сергію. Я зараз вам надам слово, але буквально після другої підтеми, яка, по суті, розвиває цю. Йдемо далі. Захмарні премії та зарплати українським топ-чиновникам більше не платитимуть. Про це заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук під час години запитань до уряду у Верховній Раді. За його словами, тепер усі виплати будуть прив'язані до середньої заробітної плати. Уряд погодив таке рішення з президентом Зеленським та прийняв відповідну постанову. 3-5 заробітних плат – це той обсяг, який ми сьогодні вважаємо за можливе платити політичним особам. При цьому ми впорядкували ситуацію з цими преміями, не буде цього зоопарку по 200-300-400%. Ми домовилися про те, що премія може бути максимум обмежена одним окладом.
нова влада дійсно не змінила принципів державного управління, і це є велика проблема. Адже на виборах ми голосували за зміни, ми голосували за те, щоб люди отримали якісь додаткові гроші, отримали додаткові способи заробляти ці гроші, щоб держава нарешті була справедливою. Що ми отримали? Ми отримали зарплати членів наглядових рад по мільйонам. Ми отримали зарплати керівника «Укрпошти» 2 мільйони. 20 мільйонів доларів премія. Вибачте, це точно не про справедливість. І тому Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» пропонує ухвалити закон окремий, яким обмежить граничні повністю всі виплати будь-якому державному чиновнику. І прем'єр-міністру, і президенту, і судді, і члену наглядової ради у розмірі 10 мінімальних зарплат. Популізм. Це не популізм, це нормальна практика. Це нормальна практика європейська. Тоді, коли люди, які йдуть служити державі, які йдуть служити людям, вони, відповідно, і орієнтуються на ті зарплати, які отримують дешевий люди. Дешевий чиновник дуже дорого обходиться державі. Хто вам таке сказав? Ну, що значить дешевий? 42 тисячі – це не дешевий чиновник. 42 тисячі гривень, ну, 10 мінімальних зарплат. За його підписом, там, під його підписом вже вирішуються багатомільйонні чи навіть мільярдні контракти. Контракти в нас вирішуються через систему ProZorro, а не за підписом просто якогось чиновника. Дякую, наші телефони.